Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Українка перемогла на пісенному конкурсі. І ми перші завдяки вам про це розповіли вчора. Дякую велике. Так, українська співачка гагаузького походження Наталія Папазоглу перемогла в Тюркбаченні 2020. Конкурс цьогоріч відбувався в онлайн-форматі. Вона здобула перше місце серед 26 учасників. Наталія виконувала пісню гагаузькою, назва якої перекладається як «Тернистий шлях». Ну і зараз вона на прямому зв'язку. Я можу навіть сподіваюся, у така ж шатна, як і там, у цьому ж вбранні. Наташ, вітаємо вас з перемогою. Доброго ранку вам. Як взагалі добрий воно було? Добрий ранок, дуже дякую. Ні, на жаль, я так в домашньому. Але від того красиво. Не менш красива, все одно красива. Наталочка, як взагалі було виступати в онлайн форматі? Якщо чесно, то дуже незвично, тому що це вперше тільки настільки масштабно онлайн-формат входить в життя, мені здається, всього світу. Тому дуже багато було різних перешкод, ми не розуміли, як це має бути, але врешті-решт все закінчилось як найкраще. Не було глядачів, я так розумію, живих, да? Тобто це була просто закрита зала і все, і камери, правильно? Взагалі, ми мали готувати, кожна країна мала готувати відеопрезентацію, і нам дали спеціальні сценічні такі фільтри, тобто сцени. От, ми всі мали виступати якби на одній сцені. І кожен знімав так, як він вважав за потрібне. Нам не казали, що ми маємо знімати, як ми маємо знімати. Тобто кожен робив так, як вважав за необхідне. Круто. Як взагалі потім визначали переможця, голосування відбувалось, чи як це все було? Кожна країна, тобто в прямому ефірі, кожна країна була підключена, журі від кожної країни були підключені до онлайн-трансляції, і кожна країна ставила бали іншим країнам. Потім це все виносили офіційно на екран, і ми бачили, скільки нам поставили журі із інших країн. Тоді йде підсумування балів, і ми тоді бачимо зазвичай, скільки ми отримаємо на котрому ми місці. Ну, по суті, процедура схожа на Євробачення, все, що знають ми всі, так? Так, це такий, як би сказати, аналог пісенного конкурсу, в принципі, тільки в тюркському світі, в тюркській культурі. Угу. Ми дуже чекаємо вас у нашій студії. По-перше, хочете розлого поговорити і почути це наживо. Ми вам обіцяти велику аудиторію не можемо. У нас студія, не зала, але теплу аудиторію з нас, принаймні, і по той бік екрану гарантуємо точно. Давайте знайомити один одного з культурами в Україні тут і розширювати наше розуміння, взагалі, людей, які живуть в Україні, співають в Україні. Дякую дуже.